И всем привет, вы на канале Марк Бро. Сегодня, как вам я обещал, покажу свою домашнюю тваринку Ріко. Його звати Ріко, не той, що з Brawl Stars. Ось такий попугайчик. Сюди подивись, Ріко. Ріко. Ось так він виглядає. Чому він хвилястий, як ви бачите, забарвлення ось таке, ніби такими йде хвильками. Там, такими чорними. Ну, то оце палка, це є його їда. Ось це зеркало, це є його зеркало. І там він може крузельця всякі переміщати. Тут ще така качелька, на якій я можу його катати. Ну, він сідає на неї рідко. Таке знаю. І це його оригінальний корм, там, де він зараз сів. Як ви бачите, тут я міняю папірчик, він поки білий у мене. Я його міняю раз в день. Тут мали бути отут кормушки, на їх поставити туди, щоб йому легше було. Тут є ось таких от дві палки. Тут його є поїлка, але він чомусь не хоче пити з неї. Він більше п'є з ось цієї, ну, там є теж вода, водичка. Так, це теж кріплення до поїлки, я її ще не зачепив. Ось він так в мене співає. Він же у мене 3 тижні, і через 2 місяці, як мені казали, він має навчитися говорити. Ріко. Ріко. Ось він так співає у мене. Рухається. І тут така качелька. Ні, на якій особи він так сам не розводиться. Ось тут така клітка, де можна запхати руку. Він в мене вилітає раз в день з клітки, літає по моїй кімнаті. Що з ним таке? І отут так само є. Тут можна так от відкрити, але він звідти не вилетить, я туди руку не запхаю, хіба ж треба буде ось це дзеркальце знімати. Ось він так в мене виглядає. Ріко! Ріко! То я так співаю. І він чомусь ненавидить ось цього от лего-дядечка. От я зараз вам покажу. Дивіться, він зараз його буде бити. Класно. Прикольно. Ненавидить його. Добре, я його поки відкладу. Я зараз його погладжу. Він мені вже сидів на плечі. На моєму плечі. Він мені може зараз на пальчик сісти, але він зараз якийсь не в настрої поки. Та сідь. Да, він якийсь сьогодні не в настрої. Коспіває, збіситься. Не знаю чому. Ну, на цьому я буду закінчувати. Всім па-па! Удачі!